Будинок з діркою в даху та 3,5 години на трасі через несправність рейсового автобуса. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. В Заводському районі Миколаєва на вулиці Курортній 12А стоїть будинок з діркою в даху та зламаною димовентиляційною шахтою, яка під час руйнації проламала шифер. Олена Івашко живе в цьому будинку на 4-му поверсі. Каже, покрівля потребує ремонту вже кілька років. Зверталась до міської влади, комунальників та народного депутата. Я почала звертатися десь з 15-го року. Я почала звертатись десь з 15-го року. Ось як тоді, так і зараз йдеться лише про те, що немає грошей в бюджеті. Ми вас поставимо в чергу. Ось коли ця черга. Коли ця черга дістанеться до нашого будинку, нікому не відомо. Тут 2 під'їзди, 4 поверхи. Зараз будинок стоїть з відкритим дахом. Під час злив квартири на верхніх поверхах заливає. Ось дивіться, тече ось з цього боку. Головна проблема, що тече не якимось потоком води, а вода ось ця вже потрапляє в перекриття. Тобто вона між стінами. Тобто проблема ця не моя, не однієї людини, яка живе на 4-му поверсі. Цей дах вже давно потребував ремонту, кажуть місцеві жителі. Конструктивні елементи вентиляційних шахт також. Зазвичай їх зводять з цегли. Тут вони монолітні. Частина одного з них завалилася та зламала шифер, стропила. Утворилась дірка площею близько 1 метр квадратний. Коли саме, люди не знають. Побачив пробоїну житель будинку, коли поліз на горище. До департаменту житлово-комунального господарства люди звернулись в кінці березня. Будинок на балансі житлово-комунального підприємства «Бриз». Ситуацію прокоментував заступник директора департаменту Олександр Рєпін. Зі сторони міста, звісно, ми не бросимо людей. З боку міста ми, звісно, не кинемо людей. Вже провели обстеження. Зараз вирішуємо, думаємо, як вирішити це в технічному плані. По-перше, треба зняти 1,5-тонний шматок бетону з даху. Треба, щоб був виліт крана. Ми займаємося цими технічними рішеннями, коли буде зрозуміло, як це робити. Протягом місяця-півтора ми це все закінчимо. Таких вентиляційних елементів на даху має бути 4. На зараз їх 3,5. ЖКП, на балансі якого ми знаходимося, відповів, що не треба ходити в департамент або у виконком. Ми самі вам поставимо. Ось для цього часу ставлять. Департамент житлово-комунального господарства має подати потребу. Її розгляне департамент фінансів. Після чого виконком міської ради має затвердити відповідний план ремонтних робіт та список об'єктів, де вони будуть виконуватись. Скільки саме це займе часу, Олександр Рєпін не уточнював. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. 3,5 години на дорозі Р-06 знаходились пасажири автобусу «Київ-Херсон». 7 квітня близько 17:00 неподалік міста Первомайськ зламався автобус. Пасажирів про причину зупинки водій повідомив через півгодини. Віолетта Антоненко тим автобусом поверталася до Миколаєва. Зупинилися на трасі. Через півгодини він нам каже, що зламався шланг від топливної, ми нікуди не поїдемо. Спустя годину він дзвонить шефу, розказує ситуацію, а він йому каже, що автобус ми до вас присилати не будемо, тому чекайте, чекайте. Ми чекаємо ніякої інформації, водій також нічого не знає, люди також панікують. За годину хтось вже на попутках роз'їхався, когось знайомі забрали. Вже через 1,5 години шеф водію каже, що будемо чекати ніч і їхати на Первомайський ринок шукати цей шланг, бо автобус ми не присилаємо. Ми дзвонили на гарячу лінію на 2 номери, там нам сказали, що про цю проблему ніхто не знає, хоча нам водій сказав, що він подзвонив на лінію і сказав, що в нас поломка. Виявилося, що не так, збрехав. Кожен з нас подзвонив на цю гарячу лінію, розповів, пообіцяли передзвонити, що вони будуть з цим робити, але мовчать.
Через 3,5 години більша частина пасажирів поїхали до Миколаєва автобусом іншого перевізника. Під'їжджає автобус Гаджиїв. Ну так, чисто водійська солідарність, тому він не зупинився. Ніхто нікого не визивав. Підходимо до водія, він каже, 200 гривень до Миколаєва. Що це таке? В итоге домовилися до того, що ті, хто покупав квитки на автовокзалі, ті поїхали безкоштовно. А ті, хто вже безпосередньо на місці домовлявся з нашим водієм Гюнцеля, то вони залишилися на всю ніч. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Кореспонденти Суспільного зателефонували до головного офісу перевізника «Гюнсель», що знаходиться у Києві. Працівники компанії зараз ситуацію не коментують, але готові спілкуватися через офіційний запит. Про причини аварії та відповідальність перевізника ми розкажемо після відповіді. Ще півгодини в ефірі телеканалу «Миколаїв» триватиме ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїм колегам Тетяні Макушеві та Ірині Федоровській. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 13:30.